Азалія – це листопадний рододендрон. Найкраще себе почуває північно-китайський, японський, корейський. Добрий день, я Шумик Микола Іванович, заступник директора Національного ботанічного саду імені Гришка Національної академії наук України, старший науковий співробітник. Чи як хобі, чи як науковий мій напрямок, це я займаюся колекцією рододендронів. Чим цікавий цей напрямок у нас, у ботанічному саду, що ми займаємося лише природними видами. Тобто ми не займаємося сортами, а показуємо людям природне різноманіття от рододендронів в природі. В принципі, існує десь близько тисячі видів. За різними даними, це від 850 видів до 1300 видів. 600 природних видів – Гімалаї, Китай, Японія. Близько 10 видів – це Європа. І близько 30 видів – Північна Америка. Ну, інші так розкидані, там група Віяра, вона це Малайзійський архіпелаг, оце Індонезійський архіпелаг. І в Австралії там декілька є епіфітних рододендронів, які зустрічаються на, в тому числі і на деревах. Наша колекція нараховує, в відкритому ґрунті у нас 76 видів рододендронів, а в розмноженні взагалом ми випробували близько 200 видів рододендронів, головним чином через насіннєве розмноження. По екологічній систематизації це вічнозелені, напіввічнозелені і листопадні. Дуже багато в садівництві листопадні рододендрони називають ще азаліями. Це польські наші колеги, в них там природньо якось склалося так традиція, що листопадні рододендрони називати азаліями. Азалії – це листопадні рододендрони, які по культивуванню, по поливу і всьому вони не відрізняються нічим від вічнозелених і напіввічнозелених рододендрів. Вічнозелені, як правило, більше все-таки зосереджені в Гімалаях, в горах. Вони гарно зростають і в нас, але їх менша кількість якраз тому, що зимостійкість і морозостійкість цих рододендронів, вона за рахунок того, що листя вічнозелене, і воно зимою також тримається на рододендронах, якби живе, росте. Тому вічнозелених рододендронів набагато менше в нас в колекції. Це десь близько в відкритому ґрунті близько 20 вічнозелених рододендронів, напіввічнозелених десь близько 30, ну і всі інші – це листопадні рододендрони або азалії. Найкраще себе почуваю все-таки оці або північно-китайські, японські, корейські, на Далекому Сході, сахалінські. Сибірські рододендрони найгірше себе почувають. В Сибіру зайшла зима і вона є до кінця, а потім у нас ці відлиги, оце зміни клімату, і вони себе гірше почувають. Головним таким лімітуючим фактором, я б сказав би, для рододендронів, це є морозостійкість їхня, зимостійкість їхня. PH ґрунту повинна бути кисла для рододендронів, тобто це супіщані, торф'яні такі субстрати, на яких вони ростуть. На світлі чи в тіні? Звичайно, в наших умовах багато рекомендацій таких, що треба в полутіні, в тіні садити. Це правильно з точки зору, що тоді краще підтримувати вологість повітря. От під наметом дерев, під кронами дерев краще підтримувати цю вологість. Але загалом, щоб рясно квітували рододендрони, їм треба світло. Вони тоді мають компактну форму куща. От у нас більшість рослин все-таки на повністю відкритих ділянках. Вони не витягуються і рясно квітують. Тому легка півтінь і світлі ділянки.